Сім МАФів на цій Хмельницькій вулиці напроти центрального продуктового ринку збираються демонтувати до кінця року. Вже підготовлений проект рішення, який йде на найближчий виконком. Це тимчасові споруди біля торгівельного центру «Мега». Підприємиця Раїса Шарка продає хліб у цьому кіоску протягом 10 років. Іншого місця для торгівлі у Хмельницькому не бачить. Нам сказали, так як ми не маємо місця, земля відноситься до городського, до города, нам сказали шукати місце. Пропонували нам геологів, толкучку, дальні гречани. А куди ми з такою випічкою, хлібом підемо, ми ж дальні гречани. Цьогоріч у Хмельницькому демонтували 13 тимчасових споруд, встановлених, на думку фахівців управління торгівлі, з порушеннями, без дозволів. Ще один привід для демонтажу – облаштування на дорозі поруч з МАФами заїзних кишень. Це відбувається зараз на зупинці проспект Миру з кіоском, який простояв тут 13 років. А власник двох МАФів на зупинці поліклініка номер 2 Олег Кондратюк цьогоріч переробляв зовнішній вигляд тимчасових споруд двічі. Допоки він не став відповідати архетипу, передбаченому положенням про тимчасові споруди у Хмельницькому. У мене були стіни зроблені короєдом, а треба було робити іменно в металі. У нас на сьогоднішній день багато точок іменно МАФів. І вони не дуже в такому презентабельному віді. І, звісно, треба було щось робити. Але я рахую, що не треба було підходити по-армійськи. Безобразно, але однообразно. У нас в положенні прописано, що ці конструкції всі мають бути з легких конструкцій. Це найперше. По-друге, якщо вони стоять якимось рядом, тобто вона не одна віддалена, то вони мають бути в єдиному ансамблі. Ми не диктуємо умов, які саме матеріали купувати, ми даємо їм можливість обирати, але воно має мати естетику, воно має естетично виглядати і прикрашати наше місто. МАФи поблизу зупинки громадського транспорту автовокзал номер 2 реконструйовані в одному стилі. І це, на думку розробників положення про тимчасові споруди, є прикладом вдалого облаштування. Нагадаю, рік тому у Хмельницькому влаштували онлайн-опитування щодо місця розташування та зовнішнього вигляду тимчасових споруд. Тоді містяни підтримали ідею однотипності МАФів. МАФи стають однотипними, тобто це нормально, це було запропоновано якраз в проєкті рішення, тобто ми бачимо, процес іде. Зрозуміло, що можуть виникати різні ситуації, коли не буде необхідно перенести зупинку. І теж тут буде зрозуміла позиція також підприємця, якщо він не захоче піти з насидженого місця. Переобладнання МАФів, яке зараз триває, відбувається за рахунок підприємців. В управлінні торгівлі бізнесменам за це обіцяють зменшити щорічну плату за розміщення тимчасових споруд на 30%. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.